25 грудня 1942 року в Москві відзначали 25-ту річницю утворення Української Радянської Соціалістичної Республіки, що на той час була повністю окупована ворогом. Народні мстителі, партизани. Святкували ювілей формально, за протоколом воєнного часу. Сталін і Хрущов були відсутні. Ставку турбував Сталінград, де вирішувалась доля країни. Все ж гостей запросили чимало. Серед них Олексій Федоров, командир великого партизанського загону. По закінченню урочистої частини Федорову призначили зустріч з керівництвом Центрального штабу партизанського руху. Тоді ж генерал Строкоча передав йому наказ всім великим партизанським з'єднанням почати активну рейкову війну в Україні. А за 2 роки перед тим, на початку війни, Федоров збирав свій перший загін. Червона армія відступала на схід, і стало зрозумілим, війна буде тривалою і виснажливою. Військова доктрина, яку сповідував Сталін, передбачала, що Червона армія воюватиме лише на чужій землі. І тому командири не були готові до боротьби на окупованій території. Це поглибило труднощі з організацією партизанського руху. Партизанська життя – це як волк. Вовча. Ідеш і сам себе боїшся. Тому що на кожному шагу ти йдеш, і тебе смерть зустрічає. Ти ж йдеш, ти ж нічого не бачиш. А ти ж у тилу німця. Я у їх свежні був. Посилали мене у розвідку, то в Городню, то в Чуровичі, в Росію. Ну, свідчення доставали. І в село таке велике, скільки поліцаїв там. Ну, потім мене в Клюсах запримітили. Каже, пішли б і все, будеш з нами. Були такі страшні часи було, ой, страшні. Тоді батько роддому не довіряли. Були такі случаї. Одно в поліції, одно в партизанах чи на фронті. І в бої ще їх. Перші партизанські загони формувалися з працівників НКВС та партійців. До них приєднувались червоноармійці, які вийшли з оточення. Правда кажучи, це були досить кволі об'єднані. Вже у вересні 41-го з'ясувалось, деякі партійці та військові, залишені, аби очолити партизанський рух на Чернігівщині, відступили разом з радянськими військами. А на Сумщині члени підпільного райкому взагалі повтікали хто куди, і загони лишились без будь-якого керівництва. Секретар Чернігівського підпільного обкому Микола Попудренко не мав навіть інформації про зв'язківців, конспіративні квартири та продовольчі бази для партизанських загонів області. Сектор архівів ЦК партії України. До читального залу не видавати. Щодини командира партизанського загону Попудренка Миколи Микитовича. 23.07.41. Почали бомбувати Чернігів. Усю ніч був у місті. Окрім колективу виконкому, ніхто не гасив пожежі. 24.07.41. Уся міліція та НКВС виїхали з міста. Кинули місто на призволяще. Перші партизани здебільшого були полонені чи знищені німцями. Чимало з них порозбіглося по містах і селах і загубилося поміж місцевого населення. А тим, хто все ж лишався у партизанських загонах, не вистачало зброї та боєприпасів. Много на полях було. Собирати почали. І діти таскали, і все. Ну, в общем, все з міру по нитки. І вооружені були всі. У мене, наприклад, були карабін і пістолет.
Кажется, где ж бы я его там взяла? Ну, было же и карабин, и пистолет. А у них, а потом вот эти всякие автоматы, полуавтоматы, все это трофейное было, большинство немецкое и вооружение наших полицейских. Panzer und Schützen stoßen entlang einer Straße sofort bis zum jenseitigen Ortsrand durch. Genau die Häuser beobachtend, geht die Infanterie beiderseits der Straße vor. Люди шли в полицию. Ну, может быть, за наживы. Что думаю, о, я забагатею, я убью, заберу його вещи. І просто за страху їх заставляли. Всяке бувало. Стоїть тут на пасту, може винтовку бросить і вдрати. Ото чоловік наш, а хоч винтовку ще з собою забере, ще й других візьме. На початку війни були випадки, коли місцеві жителі здавали німцям партизанів. Переважно тих, хто з радянського режиму працював в НКВС або в партапараті. Продовж 42-го року партизани, реально оцінюючи свої сили, уникали серйозних сутичок з німцями. Вони переховувалися у лісах. Вилазки здійснювали за продовольством, вбиваючи при нагоді німецьких солдат і офіцерів. У хуторах і селах їхня чисельність була незначною. Переважно це загони поліції та самооборони. На Чернігівщині, зокрема, вони формувались з німецьких та угорських вояків. Добірні ж частини вермахту та СС розташовувалися здебільшого у великих райцентрах та вузлових залізничних станціях. Щоденники Попудренка. 25.01.42. Характерно, що за цей час не хворів. А бувало у мирний час, ледь змерзнеш, зразу робиться холера. Рівно 5 місяців, як ми у лісі. Але трагедія у тому, що сьогодні вперше за 5 місяців снідали без спирту. Нічна розвідка доповіла, що довкола нас на відстані 12-25 кілометрів мадьяр немає. 1.02.42 по радіо передали взяти Сахнівщину.